Майже 4 тисячі аварій за рік. Прикарпатські поліцейські розповіли, які правила дорожнього руху найчастіше порушували водії у 2023-му. Керування на підпитку, перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил обгону та проїзду перехресть – найпоширеніші порушення на дорозі. Понад 2900 адміністративних матеріалів задокументували співробітники груп реагування патрульної поліції територіальних підрозділів за керування водіями у стані алкогольного сп'яніння за минулий рік. Більше 900 дорожньо-транспортних пригод у 2023 році із потерпілими. У цих аваріях загинули 108 осіб, а понад 1200 отримали травми різної важкості. Поліцейські закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними та обережними на дорозі, особливо під час руху в темну пору доби та у складних погодних умовах. Не перевищуйте дозволеної швидкості, не здійснюйте ризикованих маневрів, дотримуйтесь дистанції, будьте максимально уважні під час проїзду перехрест та пішохідних переходів. В жодному разі не сідайте за кермо в нетверезому стані. А пішоходам правоохоронці нагадують, переходьте дорогу лише у дозволених місцях, а у темну пору доби позначайте себе світлоповертаючими елементами. Це зробить вас видимими для водіїв та дозволить уникнути наїзду. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».